20 працівників Хмельницького державного підприємства «Новатор» зібралися на прохідній заводу, бо на підприємство їх не пустили. Один із них, Анатолій Радецький, розповідає, чому. Ось всіх людей, в тому числі мене, не пускають на підприємство, так як ми не вакциновані. 94 чоловіки. А це офіційно. Може, ще й неофіційно, ми цього не знаємо. Ну, слесар, сварщик підлягають вакцинації. Так вони постановили. Від роботи невакцинованих працівників, каже, відсторонили на невизначений термін без збереження зарплати, можливості взяти лікарняний чи відпустку. Я, допустим, пенсіонер, а є люди, вон, чоловік, жінка, і він працює обоє на підприємстві, і обоє невакциновані. Двоє дітей, як їм, переселенці з Донбасу. Написали колективну заяву на скаргу в міліцію. Ви тільки можете право зйомки робити з розрішенням директора, тим більше в холі завода. Це режимне підприємство, пожалуйста, я вас прошу освободити тут. Визивати спецміліцію я визову. Це начальник охоронної служби Володимир Паламарчук забороняє нам зйомку на прохідній заводу, тож люди виходять на вулицю. Механік Дмитро Черній говорить. Було попередження по цеху, сказали, що люди повинні бути вакциновані, бо 9 числа, з 9 числа за наказом. Люди будуть відсторонені від роботи. Є певні цеха, де не вийшли ключові спеціалісти, і я так думаю, що цеха зупинилися. На такій дільниці очисних споруд працює Марина Войцехівська. Вона каже: ні, я не допущена до роботи як начальник дільниці, ні, мої підлеглі, які також відмовилися від вакцинації. Робота специфічна, і цю роботу, яку ми виконуємо, немає права, по-перше, не мають допуска інші люди. Обробка стоків – це є спеціальний технологічний процес. Якщо не воно все буде не оброблене, виходити, це є забруднення навколишнього середовища. Начальник відділу безпеки «Новатора» Юрій Романюк, який вийшов пояснити ситуацію, розповідає. Наказ Міністерства охорони здоров'я, яким визначений перелік посад з доповненнями, куди доповнено працівників, без виключення всіх працівників стратегічних підприємств оборонної промисловості, куди входить ДП «Новатор», ми зобов'язані виконати цю вказівку. Якщо ми її не виконаємо, приїде поліція і всі останні будуть складати протокол про невиконання зі штрафами і так далі. А штрафи великі. За його словами, працівників не звільнятимуть, їх відсторонили від роботи, доки не вакцинуються, не матимуть негативних ПЛР-тестів чи довідки про протипоказання імунізації від ковід. Дмитро Черній пояснює, чому не вакцинується. Я донор. Із його слів, він систематично здає кров, тому не вакцинується. Марина Войцехівська продовжує, вона алергік та довідку їй сімейний лікар про протипоказання до щеплень від ковіду не видає. Працівник Валентин Букалов каже, їм з дружиною та двома дітьми важко буде без зарплати та щеплюватися вони все одно не будуть. Натомість продовжує, позиватимуться до суду. У нас є письмо в суд колективне, що не подали, нам подавати. За словами Валентина Букалова, на підприємстві зараз працює приблизно 1200 людей. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.